Поліцейські сьогодні привітали 6-місячного Ілая з ним Святого Миколая. Хлопчика парамедик Руслан Губанов дістав з-під завалів ніч на 30 листопада. Нагадаю, тоді російські війська випустили по Покровську дві ракети С-300. Одна з них впала на подвір'я місцевих жителів. Поранення отримали батьки хлопчика. Його тато Сергій досі в лікарні. Про його стан розповіла мати Катерина. Завтра будуть дивитися окулісти з вазом, що їх, не знаю, будуть оперувати чи ні. А також шнур приклеєний в його, лоб зашитий, брала все на серці. Ну, він саме удар на себе взяв, весь подроблений, рука роздроблена. Ну як, м'ясо не зашивали, тут нічого. Бойницю забрила і не позашивали. А тепер воно так.